міська влада їм допоможе. Без яким умови. Чином? Ласо, хочеться почути, звідки мали би братися всі кошти. Знаєте, які завжди... міські... А ви знаєте, міський бюджет скільки налічує грошей з 2015 році? Десь понад 2 мільярди. 2,5 мільярди. Це те, що планувалося. Знаєте, який профіцит бюджету за перше півріччя? Тобто понаднормова дохідна частина, на яку не планувало місто. 150 мільйонів. А ви знаєте, скільки до кінця року буде понаднормової дохідної частини? Близько 400 мільйонів. Тобто це говорить про те, що у нас буде бюджет як мінімум 3 мільярди. А знаєте, якщо не брати хабарі, якщо контролювати все,